Миколаївський академічний художній драматичний театр відзначив 100-річний ювілей. Саме 1922 року був створений театральний колектив «Шахтарка Донбасу», який часто гастролював у місті Корабелів та, зрештою, у 1934-му оселився у колишньому театрі «Монте», що не мав постійної трупи, у будівлі, зведеній у 1881 році в центрі Миколаєва. Сотий рік історії театру став для його колективу, як і для всієї України, роком боротьби з російськими агресорами. 22 вересня внаслідок ворожого обстрілу пошкоджена будівля театру. Частина працівників виїхали з Миколаєва, а ті, хто залишились, продовжили працювати для глядачів. І не лише місцевих. Від початку повномасштабної війни театр давав вистави і концерти для миколаївців та вимушених переселенців в інших областях і у селах Миколаївщини. Наприкінці програми ці люди не відпускали нас. Вони підходили до нас там у коридорах, десь іще, тримали за руки, розповідали свої історії, розповідали, як вони виїжджали зі своїх селищ, які на межі Херсонської, Миколаївської області. Розповідали про дуже страшні речі, про загиблих, які там лежали, і про розбиті домівки, про те, як виїжджали, яка була складна дорога. Знаєте, ми плакали разом із ними. Марина Васильєва працює у цьому театрі з 2004 року. Каже, що зрозуміла справжню важливість своєї професії 3 роки тому, коли виступала перед захисниками України на Донбасі. Я принципово не збиралася виїжджати і не виїхала. Для мене було дуже важливо продовжувати свою роботу. Тому що я, як людина, яка у 2019 році з благодійними концертами виїжджала до зони ООС, я розуміла, що робота для людей, яким дуже важко, які знаходяться у скрутній ситуації. Ми сьогодні, творчі люди, їм дуже потрібні. Акторка дякує керівникові театру за організацію роботи, за облаштування сцени в укритті. Цей міні-майданчик вимагає від акторів нової техніки і створює тісніший контакт з глядачем. Приїздили колективи і засоби масової інформації з Європи, і для них була унікальна подія створення саме сцени в укритті, що в прифронтовому місці граються вистави, виступаються, робляться філармонічні концерти, відбуваються прем'єри, приїздять театри на гастролі, як Херсонський академічний театр. І це дійсно підтверджує те, що Миколаїв, Україна і українська нація незламні. Євген Сокольченко прийшов до театру 1981 року. Були тривалі перерви у його роботі в цьому колективі, але останні 3 роки він тут. Акторові завжди працюється добре, якщо він актор, якщо йому є що сказати, якщо він закоханий у свою справу. Я не пам'ятаю, хтось висловив таку думку. Людина буває щаслива тоді, коли вона зранку з радістю іде на роботу, а ввечері з радістю повертається додому. Та я мінімум наполовину щасливий, я з радістю йду на свою роботу. Актор каже, що після повномасштабного російського вторгнення думки кудись виїжджати в нього не виникало. Коли ворог наступав на Миколаїв, купляв потрібні інгредієнти та робив коктейлі Молотова. Я всіх питав, можеш чимось допомогти країні в цей час? Ні, не можу. Їдь. Щоб не бути зайвою, щоб на тебе не втрачала Україна гроші зайві, бо є на що їх витрачати. Ольга Сторожук має музичну освіту. Її запросили до театру у червні 2022 року для участі у концертах. Перший був для військових. З таким захопленням сприймали, це для мене було щось таке неперевершене. По типу, що я можу бути корисною наразі в такому часі, я можу подарувати якісь гарні емоції, які дійсно потрібні і корисні. Бо бійці, яким ми давали концерт, там через 2-3 дні вони пішли якби в саме пекло потім, військове. І вони після концерту приходили, дякували, що типу, ми скільки часу тут, не думали, що нам доведеться почути ще пісні, поспівати, зарядитися позитивом. Через 2 місяці Ольга стала штатною акторкою театру. Про найближчі плани колективу розповів його керівник. По-перше, йдеться про виступи у сусідніх обласних центрах – в Одесі, у Кропивницькому та, сподівається він, у Херсоні. Тому що театри повинні нести культуру, мистецтво
в маси, тому що вони тримають саме духовний фронт наших містян. Люди, які вже втомилися від війни, втомилися від цих агресій, прильотів, хтось втратив батьків, хтось втратив рідних, хтось залишився без домівки, і вони розуміють, коли вони приходять на виставу, що життя продовжується. Відбувається катарсис людини. Людина плаче, людина сміється, людина розуміє, що це емоція, потрібно вийти з неї, щоб вони не замикалися. І це місія нашого театру на сьогодні, як арт-терапію, продовжувати нашу роботу. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.